Наприкінці серпня Костянтин Картузов зробив декілька тематичних світлин-моделі на фоні розкопок старого поселення «Дикий сад». Далі це переросло у фотопроєкт, в якому взяли участь 6 дівчат і артефакти, знайдені на території городища «Дикий сад». Презентувати свої роботи вирішив у вигляді календаря на 2021 рік. Було б чудово, якщо б цей календар потрапив би в інші міста України або за кордон, щоб до нас поїздили люди, бо ми знаходимося на городищі, якому 3000 років. Повірте, окрім Вікіпедії, не так багато людей в Україні знають про це. Окремий місяць – це певний астрологічний знак. До кожного автори додають вірш з двох рядків, автор яких – поет Аркадій Суров. Чоловік говорить, складно було у такому короткому форматі передати особливість кожного знаку. Я написав стихи. Я написав один титульний вірш і для кожної світлини написав рядки, які відображають глибину і суть цього знаку. Складно було скласти образ дівчини і той образ знаку, той гороскопний образ серйозний, який варто було відобразити. От я все і склав. Наукове консультування щодо світлин для календаря проводив керівник досліджень городища «Дикий сад» Кирило Горбенко. Нас зацікавила іменна ідея. Нас зацікавила ідея хороша Костянтина, тобто об'єднати літературу, археологію і мистецтво, тому що все ж фотомоделі, вони в таких костюмах і більшість предметів, які використовували, це копії тих речей, які були знайдені на території Дикого саду. Автори говорять, вже зібрали 30 замовлень, думають, як презентувати свою роботу в умовах карантину. Вже почали друк. Ми планували презентувати в листопаді. В зв'язку з карантинними обмеженнями ми поки що думаємо, як це зробити. Можливо, ми презентуємо в самому Дикому саду. В принципі, якщо ми робимо календар на 2021, значить ми переконані, що жодних комет та катаклізмів в цьому році не буде. Тетяна Макушева, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.